Солдати, будь ласка, повертайся живі. Я для вас малювала в школі ангели, щоб ті ангели вас охороняли. А як тебе звати? Вероніка. Яке тобі рочко? 6,5. Добрий день, мене звати Світлана, я тернополянка. Хочу передати великий привіт хлопцям, які зараз на фронті. Хлопці, тримайтеся, Тернопіль з вами. Ми за вас переживаємо, помагаємо, чим можемо. Будь ласка, повертайтеся живими.